Теплі вітання усім телеглядачам в етері Суспільне. Хмельницький підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. А далі коротко про головні теми та події 15 червня. Сесія обласної ради. Які питання розглянули і що прийняли депутати? У Хмельницькому попрощалися з бійцем, котрий загинув під Сєвєродонецьком. Відпочинок для школярів. Чи працюватимуть цьогоріч дитячі оздоровчі табори? На Хмельниччині ввели мораторій на використання російськомовного культурного контенту. Пам'ятник Миколі Островському в Шепетівці демонтують. У 5 комунальних закладах призначені директори, а мисливські угіддя залишаться в обласної організації Українського товариства мисливців і рибалок. Ці і не тільки рішення ухвалили депутати 8-го скликання на пленарному засіданні 11-ї сесії обласної ради. 25 питань порядку денного пленарного засідання 11-ї сесії обласної ради 58 присутніх депутатів із 64 розглянули за трохи більше, ніж годину. За цей час призначили 5 директорів комунальних закладів області. Одна із них, Валентина Ланець, працює в будинку-інтернаті з 97-го року та каже, лише цього року в неї на конкурсі був один конкурент. Звісно, роки пройшли, хвилювалася, роботу знаю, заклад дуже люблю. Попередні рази нікого не було, а цей раз, коли на комісії ще була одна людина, але я виграла ніби конкурси. Призначеного директором обласної стоматполіклініки Олександра Костюка депутати запитували, чи виплатив заклад борги перед працівниками та державними фондами. Призначений директор розповів, заборгованості по зарплаті немає, є ще невеликий борг за іншими статтями, але фінансовий стан закладу, каже, стабільний. Депутат Юрій Смаль чекав, розповідає, позитивного рішення на свій запит про відшкодування з обласного бюджету коштів обласному фтизіопульмонологічному медичному центру на утримання відділення в Голозубинцях та фінансування встановлення ліфта в закладі. Один з підрозділів в селі Голозубинці був ліквідований. Вони 3 місяці взяли на себе фінансування. Їм треба десь орієнтовно 3 мільйони. Запит був підготовлений мною ще до початку активної фази війни. Питання демонтажу пам'ятника Миколі Островському в Шепетівці викликав у частини депутатів схвалення та вимогу демонтувати пам'ятник негайно та виставити його на аукціон. Колись не давали демонтувати пам'ятник місті Хмельницькому. Його успішно вкрали. Він був бронзовий, порізали, і він ще в невідомому напрямку. Директорка департаменту інформаційної діяльності обласної військової адміністрації Інна Михайлова розповіла, пам'ятник Островському занесений до державного реєстру пам'яток і потрібно чекати дозволу з міністерства на його демонтаж. Та 57 депутатів проголосували за демонтаж протягом 2 тижнів. Голова обласної ради Віолетта Лабазюк подала на ухвалення депутатів додаткове питання про запровадження мораторію на використання на території Хмельниччини російськомовного культурного контенту. За нього депутати проголосували одностайно. Десь йдуть випускні ранки, наскільки це можливо в сьогоднішніх умовах війни, і на випуска використовують російських пісень для наших дітей, які сьогодні і на інших регіонах гинуть від російського окупанта. Це неможливо. В нас є державна українська мова, мова Солов'їна, в нас є дуже багато гарних українських пісень. Включення питання припинення права користування мисливськими угіддями обласної організації мисливців і рибалок та надання угідь приватному підприємству депутати відхилили. Це звичайна практика, передбачена законодавством чинним України. Дуже багато областей мають надані приватним структурам користування мисливські угіддя, деякі навіть і до 90%. Люди хочуть вкладати гроші, відтворювати державний природній ресурс і відповідно за певну плату за викуп в держави ліцензії використовувати його. За словами голови обласної ради, 11-та сесія була продуктивною, бо їй передувала робота постійних комісій. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. З військовослужбовцем 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Олександром Адамським сьогодні попрощалися в Хмельницькому. Він загинув під час виконання бойового завдання на сході України 11 червня. Чоловік у 2015-2016 роках брав участь в антитерористичній операції, отримав кілька поранень. Під час повномасштабного вторгнення був мобілізований. На прощанні побувала наша кореспондентка Діана Колесник.
Олександр Адамський загинув під час виконання бойового завдання під Сєвєродонецьком. Підірвався на міні, розповідає подруга його сім'ї Оксана Якимчук. Його побратими казали, що це перша смерть в їхній бригаді. Вони були всі дуже віруючі, дуже піднесені. Казали, що і Сашко, він теж казав завжди, що я під захистом. Він завжди передавав нам привіти, завжди казав, що все добре, головне, щоб ви жили. Теща військового Надія Миколаївна говорить, Олександр під час участі в антитерористичній операції отримав кілька поранень. Але це не зупинило його піти захищати Україну під час повномасштабного вторгнення. І от зараз теж кажуть, куди це я піду, хай молоді не йдуть, я піду. Ну, скрізь рвався вперед. І всіх так захищав. Він пішов начало 15-го, але ж він такий, він отримав поранення, він не одне ранення. Каже, так, снарядом, осколками ноги цього, повіймав осколки, замотав ноги, далі. Теща загиблого каже, Олександр, коли телефонував родині з фронту, ніколи не скаржився на труднощі. Завжди про все говорив з гумором. Він все таке переведе в шуття, от що там буває, що позвониш, чи ти як, що там, Саша, як, та нічого, та ще встаємо, ще все, чи от, ну так він цього, то щось обідаємо, то ще щось. У військового залишились син та дочка. Поховали Олександра Адамського на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. «250 чоловік особового складу втратили російські військові за минулу добу. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. За їхньою інформацією, станом на 15 червня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 32 тисячі 750 російських військових. Противник втратив 1440 танків та 3528 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 722 артилерійські системи та 230 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 213 літаків, 179 гелікоптерів та 129 крилатих ракет. За 112 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 13 кораблів та катерів. Питання роботи двох з восьми дитячих оздоровчих стаціонарних таборів у районах області розглядається цього тижня у Хмельницькому. Про це розповів заступник директора Департаменту соціального захисту населення обласної військової адміністрації Вадим Маруняк. За його словами, табори «Лісову пісню» та «Джерельце» у вівторок обстежила робоча група, члени якої до кінця тижня мають надати свої довідки, висновки. За словами виконуючої обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольги Кшановської, в обласному центрі цьогоріч працюватиме лише один дитячий табір з денним перебуванням для школярів міста у Палаці творчості дітей та юнацтва. Детальніше у сюжеті Наталі Сідової. Так, перший загін веселка дитячого табору з денним перебуванням Прибузьки, що у Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва, проводить репетицію свого виступу. Протягом дня у таборі проводяться майстерки, флешмоби, розважально-пізнавальні програми, як у приміщенні, так і на свіжому повітрі, каже вихователька першого загону Людмила Потапова. В нашому загоні перебуває 25 дітей віком від 7 до 12 років. Всі діти дружні, між собою придумали спільну назву загону, самі вибрали командира. Кожен загін має свої хустинки для того, щоб ми могли розпізнавати наших дітей. Нині до табору завітали представники обласного управління патрульної поліції. Вони познайомили дітей зі своєю роботою. Це тут було декілька локацій. Локація з автомобілем, де дітки змогли себе відчути справжнім поліцейським. Сьогодні ми давали можливість поміряти різні спецзасоби, які у нас є, а також розповідали про ком'юніті полісінг, про співпрацю між поліцейськими і населенням. Готово? Тероборони. Взагалі, спочатку я думала, що це буде щось дитяче, але потім я зрозуміла, що це дуже цікаво. І сьогодні мені подобалось, що тут посидіти, руль покрутити. Можеш випробувати. Табір мистецького спрямування. Розрахований він на дітей початкової школи, каже директорка Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва Марина Пилипак. В цьому році в нас 115 дітей.
це 50% діти обдаровані, які мають перемоги на конкурсах, фестивалях різноманітного напряму, які взагалі безкоштовно і харчування, і перебування в таборі. Всі інші дітки, це батьки їм придбали путівки, тобто сплатили тільки харчування. Кошти путівка – це тільки харчування, 751 гривня. За словами Марини Пилипак, табір працюватиме з 13 до 30 червня, з 9 до 16 години. У разі повітряної тривоги є куди відвести дітей. В нас сховище розраховане приблизно на 300-350 людей. Працюють педагоги палацу, 12 педагогів. Працюють, це 5 загонів на сьогоднішній день. За словами виконуючої обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольги Кшановської, окрім табору у Палаці творчості, у місті працюватиме також спортивно-оздоровчі табори при дитячо-юнацьких спортивних школах. Цьогоріч ми прийняли рішення, що в умовах воєнного стану ми не будемо проводити організацію пришкільних таборів, оскільки є певні умови їхньої організації в умовах воєнного стану. І так як наші заклади активно працювали попередні місяці, приймали внутрішньопереміщених осіб, ми хочемо їх максимально підготувати до 1 вересня. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Через війну збільшили посіви городини. Скільки цьогоріч лісгоспи висадили овочів та ягід? Як дівчина з села стала золотою призеркою чемпіонату Європи? І чому пішла служити до війська? 18 гектарів землі для вирощення городини та ягід цьогоріч виділили 10 лісових господарств області. Ця площа більша в 5 разів у порівнянні з минулим роком. Про це розповів директор державного підприємства «Ярмолинецьке лісове господарство» Іван Кирилюк. За його словами, збільшили посіви ягід та овочів через війну. Частину зібраної городини використають під час виробництва сухих супів для українських воїнів. Решту врожаю продадуть. Детальніше дивіться далі. Галина Гвоздецька працює в Зіньківському лісництві, збирає полуницю. Жінка розповідає, залежно від розміру, ягоди збирають у 3 відра. Це вже 6-те. На сорти ділимо, є краща, є середня, і дрібненька. Зранку вже десь назбирали ящиків 150, по 5 кг ящик. Ми складаємо багато, щоб не текла нас вона. Зразу відвозимо по 2. Городину та ягоди вирощують в державному підприємстві «Ярмолинецьке лісове господарство». Про це розповів його директор Іван Кирилюк. Через повномасштабну війну цьогоріч насадження збільшили. Для цього виділили площу 15 гектарів, у 7 разів більшу, ніж минулого року. Ну, я вам так скажу, якщо ми не садили картоплю, то ми почали її садити, і в нас її 3 гектара в цілому по лісгоспу. Якщо ми не садили помідору, не садили перець, то ми його почали садити, і є 2 гектара перцю. Між рядами молодої малини посадили кріп, цибулю, червоний буряк та інші овочі, щоб земля не пустувала, розповідає лісничий Зіньківського лісництва Микола Магаляс. За його словами, такі насадження малині не шкодять. Вона почне дозрівати, коли овочі вже зберуть. 0,7 гектара у нас овочевих культур. Тобто це бурячки, і морква, і капусти, і перці, є вільні короба, які ми використали. Того року забрали дуб звичайний з короба, а цього року ми посіяли, там перець посадили і помідор. Частину овочів використовують для приготування сухих супів українським воїнам. Решту городини, яка залишиться, продадуть, розповідає Іван Кирилюк. За його словами, всі 10 лісових господарств Хмельницької області додатково займаються побічним лісовим користуванням, вирощують городину на 18 гектарах землі. Як такий вид діяльності лісових господарств, як побічне користування в умовах війни, вплине на ситуацію з продовольством в Україні, розповіла телефоном аналітикиня Українського клубу аграрного бізнесу Світлана Литвин. Це дуже гарна ініціатива, яка дозволить на регіональному рівні забезпечити населення вашого регіону необхідними продуктами харчування, ягодами, овочами. Є певні категорії продуктів, де зберігається певний дефіцит, і це пов'язано з тимчасовою окупацією південних областей. В можливій зоні ризику знаходяться перець, томати, цибуля. Іван Кирилюк розповідає, зараз у Ярмолинецькому лісовому господарстві є 2 гектари полуниці. Для неї виділили ще землю, її планують засадити осінню. Поки тут посіяли сою. Ми вивільнили
площі, які були в нас занедбані, скажімо так, певний час, декоративним посадковим матеріалом. Загалом, каже Іван Кирилюк, планують висадити полуницю на 5 гектарах. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Золота призерка чемпіонату Європи з важкої атлетики служить у Збройних силах України. При власній вазі 49 кілограмів рекорд Ангеліни Ломачинської на міжнародних змаганнях у ривку становить 80 кілограмів. Про те, як спортсменка прийшла у спорт, як несе службу у Збройних силах України та про особливості її тренувань дізнавався Михайло Жила. Перша в спортивний зал прийшла у селі міського типу Маків, де тоді жила, розповідає Ангеліна Лобачинська. В селі тренер Копичинський Володимир Васильович тримав секцію, спортивний зал важкої атлетики та тренажерний. І почав показувати мені рухи з самої важкої атлетики, тобто з патичком, так, ось так зроби, дивись, ось так. Саме перше це був ривок, і він каже, я як побачу, що ти зробила ривок, ну все, я зрозумів, ти будеш штангісткою. Першими досягненнями на міжнародному рівні стали змагання 2017 року, що проходили у Тайвані, каже Ангеліна. Це була універсіада, це, можна сказати, другі Олімпійські ігри. Ми довго добиралися, це було незвично. Це для мене взагалі, як я виїхала на міжнародний старт, я взагалі ніде ніколи не була за кордоном, тому це для мене був шок. Акліматизація була для мене складна, тому що давлення впало. Я не знала, що відбувається взагалі з моїм організмом, де я взагалі знаходжуся, але я з усіх сил зібралася, виступила. Загальне 6-е місце для першого такого виїзного старту для дорослого – це дуже хороший результат. За словами Ангеліни Ломачинської, далі були призові місця на чемпіонаті Європи. Минулого року підписала контракт зі Збройними силами України. Тренуюся в звичайному режимі, в Збройних силах допомагають, підстраховують, де потрібно викликають. Під час підготовки до старту 8 тренувань на тиждень. Тренування триває до 2 годин, каже спортсменка. Це з розминкою, заминкою, розтягується, іноді буває менше, ну плюс-мінус 2 години. Тонаж 30 тонн. В одну тренувальку це не вписується в одну тренувальку, тобто це за неділю може бути. До 3 тонн так точно є в одному тренуванні. На чемпіонаті Європи посіла 2-е загальне місце, каже Ангеліна. Останній старт – це був чемпіонат Європи дорослий, завоювала золоту медаль у ривку, бронзову медаль у поштовху та загальне місце посіла 2-е. Другий рік тренує Ангеліну Ломачинську, розповідає Ярослав Заболотний. Що стосується самої Ангеліни, як спортсменки, вона дуже відповідальна, навіть, мені здається, занадто відповідальна для цього спорту, тому що тут деколи потрібно підходити до всього з холодною головою, а вона так відповідальненько до всього, до кожної вправи, до кожного тонажу, до плану. Може, десь зазвичай план пишеться на тиждень, але вона старається його перевиконати. Зараз працює над новим поштовхом, каже Ангеліна. Готується до Олімпійських ігор. Михайло Жила, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація. На цю мить більше новин шукайте на нашому офіційному сайті або на сторінці у Фейсбук. Наразі я з вами прощаюся, а далі в етері Суспільне. Хмельницький. Погода.